пулемете. Слава! Я ценю канонары. Ще молимось за душі усопших слуг Божих, героїв, які погинули під Крутами, і щоб проститися їм всякому прогрішенню, вольному і невольному. Господи, пам'ятати, що хоч нас і намагаються очорнити, споплюжити, принизити, розколоти вороги, ми маємо бути єдиними. Один за всіх і всі за одного. І пам'ятати, що ми зобов'язані перед другим Семеном, перед всіма героями України, які загинули за нашу свободу, зобов'язані проводити, продовжувати їхню боротьбу і перемогти. Нас мало, але ми сильні своєю любов'ю до України. Слава Україні! Героям слава!